глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. На сьогодні існує два можливих сценарії звільнення Криму від російських окупантів. Їх в інтерв'ю сайту «Главред» озвучив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, перший варіант передбачатиме стягування сухопутних військ до Криму і зміцнення оборони на захопленому півострові. Другий варіант – війська Росії тихо виходять з Криму, а ЗСУ заводять туди свої підрозділи. Все буде залежати від того, яким буде політичний і практичний розклад всередині Російської Федерації, додав експерт. Жданов не вірить, що РФ відмовиться від півострова за каденції Путіна. Він нагадав, що захоплення Криму диктатор вважає своїм найвищим політичним досягненням. Поки Путін при владі, ніяких передумов для того, щоб півострів буде добровільно повернений Україні, немає. Я б навіть і так сказав, сьогодні немає безкровного шляху повернення Криму. Можливість для України з'явиться в тому випадку, якщо в російській політиці зміниться правлячий клан. Тоді Москва може піти на жест доброї волі і поступиться Кримом політичним шляхом без застосування силових сценаріїв, вважає він. Жданов прогнозує, що деокупація півострову може зайняти тривалий термін – мінімум півроку, максимум рік. Доля Кримського моста. За оцінками Жданова, сьогодні можливостей у ЗСУ для удару по мосту немає. Якби були, потрібно було б негайно завдати такого удару. Ми не зупинимо потік всіх озброєнь росіян до тих пір, поки не завдамо удару по естакаді. Якщо Росії вдаватиметься і надалі забезпечувати постійне підживлення свого південного угрупування військ на нашій території, ми зіткнемося з величезними труднощами. Не можна виключати і неможливість подальшого просування військ для звільнення Криму, пояснив він. Тим часом в окупованому Криму жителі зруйнованих внаслідок вибухів у Новофедорівці будинків записали колективне звернення до влади, яка відмовилася надавати допомогу з відновленням знищеного майна. Відповідне відеозвернення оприлюднила російська блогерка Ксенія Собчак. Власники документально нежитлового майна, садові будинки, гаражі, кімнати гуртожитків звернулися до адміністрації Сакського району з проханням надати їм допомогу у відновленні їхнього майна, яке постраждало внаслідок детонації боєприпасів на аеродромі. Окрім відеозвернення, мешканці також направили колективний лист до адміністрації. Під зверненням поставили свої підписи 42 особи. Для когось із нас садовий будинок є єдиним джерелом доходу у сім'ї. Згідно з постановою Ради міністрів Республіки Крим номер 597, допомога на ремонтно-відновлювальні роботи на наш випадок не поширюється. Просимо вас надати матеріальну допомогу, йдеться у листі. Вони й досі не розуміють, що таке «руський мір». Ну, думаю, відповідь їх здивує. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.